Не дотримуються перемир'я в Сирії і російські військові. Про це йдеться у заяві Білого дому, оприлюдненій прес-секретарем Сарою Сандерс. За даними президентської адміністрації, лише впродовж 5 днів, починаючи з 24 лютого, коли Радбез ООН ухвалив резолюцію про перемир'я, російські літаки здійснили сотню бойових вильотів у район Дамаска та Східної Гути. У Білому домі дії росіян назвали комбінацією брехні та негуманного застосування сили і закликали припинити вогонь, аби надати місцевим гуманітарну допомогу.